Європейський Союз прийме Україну в зону свого безкоштовного роумінгу. Таку заяву зробила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ще у квітні близько 70 європейських мобільних операторів запропонували українським біженцям на обмежений час не платити за роумінг між ЄС та Україною. З нашого боку спільну заяву підписали Київстар, Водафон та Лайфсел. Тепер же йдеться про офіційне включення України до внутрішньої мережі Європейського Союзу. Я хочу розширити взаємовигідну торгівлю ЄС з Україною. Ми вводимо Україну в наш європейський простір роумінгу. Наші коридори солідарності були великим успіхом. Настав час рухатися вперед на цій основі. Цей крок наблизить українців до європейських стандартів та полегшить спілкування з рідними в Україні. Адже роумінг – це послуга, яка дозволяє користуватися вашим мобільним оператором у будь-якій точці світу. При цьому не потрібно змінювати тариф та сім-карту, а вільно користуватися своїми українськими. Українці зможуть безперешкодно користуватися своїм оператором за межами нашої країни, спілкуватися з близькими, з родичами без додаткових витрат, які є значно вищі на фоні наших тарифів, які діють в Україні. Тому що роумінг – це зазвичай набагато дорожчий продукт, ніж є той, що, яким ми користуємося тут на місці. Крім того, це позбавить багатьох незручностей, з якими українці стикаються, наприклад, при перетині кордону. Інна Пілюк вже кілька місяців проживає у Польщі та користується польською карткою. Розповідає, сам перехід був із труднощами, особливо для людей старшого віку. Ти не можеш ні поповнити рахунок, а коли тебе кілька місяців немає в Україні, в тебе вже автоматично кошти немає на мобільний зв'язок український. І ні поповнити, оцей перехід трошки незручний. То я думаю, якщо так дійсно це буде, то це таки можна зарахувати як перший крок, такий, що вже якби Україна буде разом з європейцями на одних умовах, і не потрібно буде оці такі махінації робити з картками. Хоча прийняли поляки українських біженців дуже добре. Першу сім-карту Інна отримала безкоштовно. Тоді їх роздавали усім, хто тікав від війни. Перший місяць безоплатно, далі 240-300 гривень на таких же умовах. Одразу був активований пакет, який давав, по-моєму, 1000 хвилин на Україну безкоштовних, без ліміт по всій Польщі і 15 гігабайт інтернету. Приблизні умови були у всіх операторів. До слова, внутрішню мережу зв'язку у Європейському Союзі запровадили у 2017 році для зручності через часте пересування жителів усередині Союзу. Після Ради асоціації Україна-ЄС у вересні Європейський Союз підкреслив своє зобов'язання вивчити можливості для довгострокової домовленості про скасування плати за роумінг між ЄС та Україною. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.